людей, які мають намір приїхати, прилетіти до на засідання Верховної Ради, начебто під мотивацією такою, що Бориспіль не приймає жодного борту, ці люди сидять в аеропортах. Я прошу тих, які мають можливість перевірити достовірність цієї інформації, будь ласка, перевірте. Кого саме з регіоналу? Ви знаєте, зараз така ситуація, що нам треба думати про те, щоб не пошкодити. Я не буду називати прізвища, які я знаю. Ці люди довіряють мені, і я шаную цю довіру людей, цих депутатів, які мають намір і хотіли би бути тут. На цих депутатів іде шалений. Скільки це приблизно чоловік?